Вітаю усіх, хто зараз з нами. В ефірі «Файного ранку новини» і я, Соломія Струс. У Тернополі не буде електропостачання в окремих житлових будинках у зв'язку з ремонтними роботами. З 10 до 17 години не буде світла за адресами вулиця Мирна від 1 до 34 будинку, на вулиці Вербова та Низинна. Також з 14 до 17 години за адресами вулиця Пилипа Орлика 2-3, вулиця Драгоманова 1-4, вулиця Миру 7-10. Про це повідомила речниця Тернопільобленерго Наталія Лисак. Понад 91 кілограм риби наловили за два дні учасники відкритого кубка західного регіону злову риби поплавковою вудкою. Змагання відбулись у Тернополі вп'яте. Цьогоріч за першість змагалися 20 учасників з Тернополя, Рівного, Луцька, Стрия, Коваля і Львова, повідомив головний суддя змагань Віталій Рюмін. Перше місце виборола команда «Дорадо» зі Стрия, друге – «Флагман» з Рівного, третя – команда «ССТ» зі Львова. Рибалять на висловальному каналі Тернопільського ставу. Учасників розділили на 10 команд. До 12-ї години Іван Щитовський наловив 80 рибин. Каже, що в основному це підлящ, плотва і густера. Досить непогано клює підлящик, проскакує плотва, густірка, бере на мотиля. Ну, рибалка досить непогана. Перший раз на цій водоймі, а досить, я рахую, що солідний результат має бути. Тарас Майданець розповів, що результатом не задоволений. Він зловив 10 рибин. Для мене це сьогоднішній день провальний взагалі. Не знаю, що я неправильно роблю, чи може я щось не вгодив. Водойма цікава, але дуже риба дрібна і дуже прошена. Нема такого, бачите, яка, дивіться, щоб я багато слівний не був, отаке щастя ловим, що ви мали на увазі. О 13-й годині змагання завершуються. Фініш! Далі рибу зважують. Рибу беремо з їхнього садка, який є довгий для того, щоб риба зберігалася. Ми беремо в сітку, швиденько важимо і відправляємо назад в садок. Це робиться для того, що, ну, не дай Боже, збій ваги, щоб можна було потім переважити. 35 кілограм наловили сьогодні учасники змагань. Після зважування її випускають у водойму. Світлана Лазорик, Василь Панчук, новини. Вперше такі змагання у Тернополі відбулись у 2014 році. Їх організовує Тернопільська обласна федерація риболовного спорту. І до приємних новин, за добу у Тернополі народилось 11 дітей. У пологовому будинку, що на масиві Сонячний, народилось 4 хлопчики і 2 дівчинки. Про це повідомила медсестра Оксана Стефанська. У перинатальному центрі матері і дитини 4 дівчинки та 1 хлопчик, повідомив акушер Тетяна Киренька. За словами медиків, усі немовлята здорові. І на цій приємній новині я завершую цей випуск. Наступний інформаційний випуск дивіться о 8-й годині.